Обвинувався священнослужитель Київського патріархату Макарій створив недільну школу. Він проводить заняття з дітьми дошкільного віку. Скільки у нього вихованців та чому навчає, розкаже Ольга Дмитриченко. Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Бог створив на землі. Так розпочинаються заняття у недільній школі. На базі Волноваського центру молоді їх проводить ігумен Макарій, який є настоятелем храму Святого Миколая у Волновасі. Ми будемо з дитинства привчати до добра, прив'язувати до добра, бо тому що віра в Бога, віра в добрі справи, добрі, хороші речі, вона прив'язується з маленьким. Дитина, вона як губка сприймає все. Вона сприймає і слухом, і зором, і запахом, і всім. І треба вміти теж залучати, щоб вони це сприймали зоровим баченням, тобто щось малювали, щось воно їм запам'ятовувалося, щоб вони, як говориться, могли рухатися. Плаваємо. А по горах що ми робимо? Лазимо. Піднімаємося, влазимо. О, молодці! У школі займаються діти віком від 5 до 7 років. Урок, на якому вчать закон Божий, триває 30 хвилин. Тянемося. Добре, молодці! Я дізнався про церкву, що створив Бог. І що він створив, розкажи? Небо, земля, воду, сонце. Світло. Я розказував, що про ангелів, що зле і добре. Зле – це ангели. Ті дітки, які не дружать зі всіми. А добре – це які дружать. Прабабуся 5-річного Максима Людмила щонеділі приводить до школи правнука. Я думаю, що ця школа дуже потрібна нашим дітям, щоб вони знали нашу Україну, нашу життя, з откуда ми прийшли і знали Слово Боже. Це дуже, я вважаю, гарна ідея для того, щоб наші дітки могли розвиватися не тільки фізично або підготовка якась до школи була, а ще й духовно розвивати себе як людину. За словами ігумена Макарія, наступного року він планує створити ще одну недільну школу для підлітків. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов, події.